цього тижня місяць перебуває в фазі зростання. Завдяки його впливу можна примножити силу родючості та спрямувати на успіх у різноманітних справах. І найкращою частиною гардеробу для цього є спідня білизна. Адже вибору спіднього завжди надавали неабиякого значення. Саме воно стикається з інтимними частинами тіла, де прихована наша найсильніша з енергії – енергія родючості. Якщо цього тижня правильно обрати та зарядити білизну на удачу і потім надягати на важливу для вас подію, як-от побачення чи ділову зустріч, усе вирішиться на вашу користь. Сьогодні я розповім, як підібрати білизну і що з нею зробити кожному знаку зодіаку, аби привернути фортуну. Мої поради стануть у пригоді і чоловікам, і жінкам. Так само я поділюся астропрогнозом для кожного знаку зодіака. А хочете, я допоможу вам підібрати білизну? Будь ласка, допоможу. Скажіть, будь ласка, кому ви вибираєте? Я вибираю для доньки своєї. Дуже добре. А хто ваша донька за знаком зодіака? Терези. Я вас впізнала, ви, Ольга Сорокенко. Можна вам автограф? Звичайно, попросити? Звичайно. Будь ласка. Як же не можна? Я ж сама до вас підійшла, ви бачите? Є. Будь ласочка. Давайте. Як вас звати? Катерина. Катерина. Візьміть дуже вам на все дякую. Добре. Спасибі, дуже дякую. Вашій доньці найкраще підійде спідня білизна сірого кольору. О, не сірий знала. Це змішання чорного і білого. Злившись в один, ці кольори символізують спокій, гармонію і цілоспрямованість. Тож сильним терезам допоможуть досягнути успіху. Для того, щоб привабити удачу в справах, сушіть білизну на повітрі, на балконі або при відчиненій квартирці. Оскільки терези – це стихія повітря, вітер, який обдуватиме цю частину гардеробу, допоможе закликати успіх в справах. Астропрогноз для терезів. У вас з'явиться можливість познайомитись з людиною, яка у подальшому стане вашим другом. Ви дуже схожі на Овна. Я правильно зрозуміла? Так, я дійсно Овен. Слухайте, ви дуже правильно підбираєте собі колір спідньої білизни. І в мене для вас навіть є декілька порад. Оскільки ви Овен і ваша стихія – вогонь, щоб привабити успіх, вам потрібно вибирати спідню білизну усіх відтінків червоного. Ви дуже правильно це робите. Я здивована, я не знала такої інформації. Але якщо ви не маєте білизни такого кольору, то є дуже гарна порада. Вишийте на звороті червоною ниткою хрестика. Щоб мати успіх у справах, можна провести з білизною такий ритуал. Покладіть її в банку з пшеницею та закрити кришкою на одну ніч. Оскільки пшениця здавна вважається символом багатства, вона зарядить білизну на прибуток та успіх. А закрита банка допоможе законсервувати його у вашому спідньому. Надягайте такі трусики на важливі події та зустрічі. Астропрогноз для Овнів. Цього тижня вам треба буде відстоювати свої інтереси. А тому слід бути рішучим, самостійним і не розраховувати на підтримку оточуючих. Завдяки чому ви зможете подолати всі труднощі і досягти успіху. Здравствуйте. Добрий день. А ви свободний? Так, звичайно. Ви могли б мені допомогти вибрати? Звичайно. Скажіть, будь ласка, хто ви за знаком зодіака? Це важливо? На даний момент часу це навіть моя принципова позиція, тому що я хочу допомогти вам вибрати білизну, яка приверне до вас успіх. Я тілець. Тільцям підійде білизна яскравих кольорів, таких як блакитний, зелений, рожевий або фуксія. О, от цей от мені подобається. Ви надто критичні. А це може стати перешкодою в досягненні успіху. Щоб зарядити цю частину гардеробу на успіх у справах, вам потрібно привести такий ритуал. Перев'яжіть трусики яскравого кольору червоною вовняною ниткою і потримайте їх так 3 дні. За цей час білизна зарядиться енергією, яка сприятиме досягненню успіху в справах. Це щось нове, але я хочу спробувати. Червона нитка – символ багатства. Вона допоможе перев'язати успіх до того, хто носитиме даний елемент одягу. Я поняла. Спасибо вам большое. Астропрогноз для тельців. Настав час розслабитись і забути про проблеми. Погляньте на світ крізь рожеві окуляри. Це допоможе вам примножити свої сили. А ось
За важливі справи цього тижня братися не варто. Адже неправильна оцінка ситуації загрожує обернутися серйозними прорахунками. Я хочу допомогти вам вибрати білизну. Скажіть, будь ласка, хто ви за знаком зодіака? Риба. Рибам успіх і благоденство привертає вода. Да. Тому вибирайте білизну всіх відтінків води. Для того, щоб привабити успіх, візьміть спідні, прополощіть під проточною водою і скажіть: «Нехай тече до мене удача у всіх справах і починаннях». Проточна вода допоможе не застоюватися вашій енергії успіху. Буду робити, буду полоскати. Астропрогноз для риб. Вам випаде можливість змінити своє життя на краще. Всесвіт сам подаватиме вам знаки і направлятиме потрібною дорогою. Не пропустіть свій шанс. А хочете, я допоможу вам вибрати правильний колір вашої білизни? Ой, це було б чудово. Скажіть, будь ласка, хто ви за знаком зодіака? Я водолій. Вам підійде білизна всіх відтінків зеленого. Адже зелений – колір життя та енергії. Тому річ у таких барвах допоможе почувати себе краще, енергійніше. Для приваблення успіху візьміть спідню білизну і гілочку дерева із зеленим листям. Якщо її немає, згодиться листочок кімнатної рослини. І загорніть його у спідню на ніч. Таким чином ви закличете удачу до себе. Дякую вам. Астропрогноз для водоліїв. Вам не вдасться уникнути плутанини, пов'язаної з грошима. Можливо, ви непомітно перевищили свій бюджет. Або ж існує неясність з вашим рахунком. Зважаючи на це, стежте за своїми витратами протягом усього тижня. Ой, ви вибираєте собі синю білизну? Так. Слухайте, а хто ви за знаком зодіака? Діва. Ви дуже інтуїтивно це робите. Ви дуже правильно вибираєте собі колір. Знаєте чому? Тому що в мене є кілька для вас порад. Взагалі, дівам бракує загадки. Вони надто прості, тому не цікаві фортуні, котра любить таємничість. Правильно? Певно, є таке. Тому дівам потрібно вибирати спідню білизну з синього або фіолетового кольору. Адже це кольори магії. Містичні кольори. А для того, щоб привернути удачу в справах, візьміть спідні і пришийте з тильного боку невеличкий гудзик фіолетового кольору. Він приверне багатство та успіх у ваше життя. Цікаво. Надягайте ці трусики на важливі зустрічі або коли залагоджуєте фінансові питання. Дякую за пораду. Астропрогноз для дів. У цей період вам варто більше слухати, ніж говорити. Адже з'явиться шанс пізнати краще людей, завдяки чому виникнуть цікаві ідеї. Вони і стануть у пригоді вам у майбутньому. Тому що вони дуже мені. Ви вибираєте спідні білизну? Так. Скажіть, будь ласка, а хто ви за знаком зодіака? Скорпіон. Я вам скажу так, що ви не дуже доречно підібрали колір спідньої білизни. Вам, як скорпіону, підійде білизна бежевого кольору. Він символізує тепло, затишок, спокій, які вам украй потрібні в житті. Так, це правда. Точно, правда? Якщо ви їх не відчуваєте, то стаєте руйнівними для себе та оточення. І, звісно, відштовхуєте удачу та добробут. Щоб привабити успіх, візьміть спідню білизну і потримайте її у найтеплішому місці в домі. Приміром, біля батареї. Завдяки енергії тепла цього тижня ви зможете зарядити свої спідні на успіх. Дякую. Астропрогноз для скорпіонів. Ви здатні підкорити чарівністю всіх. Цей тиждень наділяє вас умінням захоплювати своїми емоціями людей навколо, що робить скорпіонів блискучими ораторами. Тож не пропустіть шанс і сміливо залагоджуйте питання, що стосуються фінансів. Адже в цей період ви зможете переконати у своїй правоті всіх. Для кого вибираєте, дівчата? Для себе? Для себе. О, а хто ви за знаком зодіаку? Я рак. Зараз я вам все розповім. Ракам варто стримувати бурю емоцій, яка досить часто вирує в їхньому житті. Так. Є таке, так? Є. Тому краще надати перевагу білизні в пастельних тонах. Ці кольори заспокоюють і допоможуть спрямувати енергію на досягнення успіху і прибутку. Для того, щоб зарядити спідню на успіх, цього тижня треба скласти його в п'ятеро. У такому стані воно має пробути хоча б 5 годин. Цифра 5
Це пектораль – символ багатства та успіху. Завдяки їй фортуна супроводжуватиме вас у всіх починаннях. Дякую, Ольга. Астропрогноз для раків. Щоб відпочити і збільшити свою працездатність, проведіть час у родинному колі. Адже саме там вас завжди підтримають і зрозуміють. Так само сім'я зарадить у питаннях, які вас давно турбують. А я лев. Вам, як представниці знака лева, варто вибирати спідню білизну з яскравими акцентами. Завдяки даному вибору ваша яскравість і веселість характеру будуть невичерпні. Адже саме вони привертають успіх у ваше життя. Щоб зарядити білизну, на ніч покладіть на неї жовту монету. Жовтий колір успіху – символ фінансового добробуту. За ніч магічна сила золотого кольору допоможе закріпити удачу за володарем даної білизни. Що й допоможе вам досягти успіху в справах. Це добре. Астропрогноз для левів. Можливий конфлікт між вами та оточенням. Адже ви будете реагувати на найменше відхилення від вашого звичного розкладу справ дуже гостро. Щоб уникнути негативних емоцій, спрямуйте свою енергію в корисне русло. Приберіть у домі або змайструйте щось власноруч. Ой, то ви і чоловічу білизну вибираєте? Так. Добре. А скажіть, хто ви за знаком зодіаку? Я стрілець. Вам, як стрільцеві, раджу білизну всіх відтінків. Бо ви за своєю природою авантюрист. Фортуна на вашому боці. Ви можете бути однаково успішним в будь-якій сфері життя. Але щоб зарядити на успіх спідня, перед сном запаліть свічку і потримайте цей елемент гардеробу над її вогнем буквально кілька хвилин. І скажіть, як свічка яскраво горить, так нехай і удача до мене летить. Оскільки стрільці – це стихія вогню, свічка допоможе привернути успіх. Астропрогноз для стрільців. Візьміться облаштовувати особистий простір. Це може бути дім, машина, кабінет тощо. Адже саме цього тижня у вас з'являться ідеї, як зробити це, не вкладаючи облаштування великі кошти. Ви для себе вибираєте? Чи для дружини? Себе, для себе. Для себе. Скажіть, будь ласка, а хто ви за знаком зодіаку? Близнюки. Це має значення? Так, це має значення. У мене для вас є декілька порад. Оскільки ви близнюки, вибирайте білизну чорного кольору. Вашому знаку бракує серйозності. Ви надто швидко змінюєте рішення, і це заважає досягти успіхів. Чорний – колір стриманості, дисциплінованості, глибини. Завдяки чорній білизні ваші рішення стануть більш зваженими і мудрими. Щоб зарядити спідню на успіх, візьміть його, покладіть на підвіконня таким чином, щоб світло місяця потрапляло на нього протягом ночі. Надягайте його на важливі події. Астропрогноз для близнюків. Перестаньте жити минулим. Через ваші ілюзорні сподівання перед вами не відкриваються ранні перспективи. Краще тверезо оцініть ситуацію, і тоді зможете вибрати слушне рішення в будь-якій справі. А хочете, я допоможу вам вибрати білизну? Ой, так, дякую. А скажіть, для кого ви вибираєте? Для себе чи для когось? Для подруги. А хто подруга за знаком зодіака? Козиріг. Добре. Козирогам підійде спідня білизна білого кольору. Представники цього знаку дуже спокійні. Саме спокій допомагає їм розв'язувати проблеми навіть у стресових ситуаціях і приманювати удачу. Для того, щоб фортуна стала на бік козирогів, на зростаючий місяць покладіть труси під подушки і спіть на ній солодким сном. Ваш спокій у вісні зарядить білизною енергією для успішного залагодження справ. Астропрогноз для козирогів. Це не найкращий тиждень для вирішення серйозних питань. Зірки не схилятимуть вас до того, щоб сидіти над підручниками чи займатися іншими справами, котрі потребують уваги. Тому, щоб не залишитися ні з чим, перенесіть ухвалення рішень на наступний тиждень.